Сміття, недопалки та екскременти. Так виглядає середини укриття на вулиці Незалежності. У такому стані воно вже щонайменше тиждень, жаліються дніпряни. Та лякає місцевих не тільки непотріб, розкидані шприци і сморід, а й можливі пожильці укриття. Я, якщо чесно, боюсь, тут можуть бути бомжі якісь, там, знаєте, і я сама не буду туди ходити. Чув, звичайно, але не бачив. Тобто, але такі швидкі все-таки ходять? Ну, ходять, звичайно, ходять. Але я ніколи сам не бачив. Там бомжи спять обично. Там страшно, ніколи не заходив. Може би, там хтось ще обитає, мало ли. Та тут так не постійно, зізнаються місцеві. Не завжди, як тільки поставили, так було чисто, а потім стало брудно. Інколи дуже брудно, а інколи деякі місця можна бути чисті. Брудне чи чисте, та все ж необхідне, кажуть містяни. Ну, може, це хороше місце, щоб спрятатися, мало ли. Тим більше тут буває неприємно. Тому під виття сирен обирати місцевим особливо не доводиться. Якщо ситуація буде, то ти побіжиш куди угодно і не будеш дивитися, ні в якому воно стані. Тут це вже буде не до того. Ну, буває, і люди покакають, попісяють, буває собачки, ну, різне буває. Ну, я, коли мені страшно, я, наприклад, не звертаю увагу на це. Я постояла і йшла, і все. Та все-таки, хто ж довів укриття до такого занедбаного стану? Теорії дніпрян. То у нас люди не дуже сознательні, вони можуть любое ізгадити. Хорошего не видят люди. В ужасном стане. Внутрь я сильно не заходила, тут люди стояли, багато людей, а там наші люди не розуміють, що це може кому-то врятувати життя. Та хто ж тоді має наглядати за укриттям, перевіряти його та прибирати? Навірно, власті. Ну, тобто, це явно якісь дворники там. Якщо там прибирають вулиці, то це ж ти для громадян України, так, і влада повинна за цим теж слідкувати і піклуватися. Тож ми звернулися за роз'ясненнями до міської ради Дніпра. Але там повідомили, це укриття не їхнє. Виявилося, його тут встановила місцева філія одного з підприємств-перевізників. То чому ж там зволікають з прибиранням? Згідно з домовленістю з благоустрою міста, дане укриття не зачиняється ні в якому випадку, навіть після зачинення відділення після 21-ї години. У зв'язку з тим, що воно знаходиться на червоній лінії та поруч велика кількість багатоквартирних будівель. Тобто ніхто не контролює, що відбувається в ньому після зачинення відділення. На даний час знаємо про проблеми та робимо все для їх усунення. В даному випадку очікуємо на підрядну організацію. Крім прибирання, вона також приведе до ладу вирвані вандалами дроти та розмальовані ними стіни. Ніколь Савченко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».